7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У 10 областях України буде запроваджено воєнний стан. За відповідне рішення проголосували 276 народних депутатів. Напередодні ввечері вони розглянули відповідний указ президента з новими правками. Їх глава держави зачитав у Верховній Раді під стенограму. Петро Порошенко змінив тривалість воєнного стану з 60 днів на 30. Окрім цього, запропонував запровадити цей особливий правовий режим лише в окремих областях України, які мають спільні кордони з Росією та Придністров'ям, а також виходи до Чорного і Азовського морів. Це Харківська, Чернігівська, Сумська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська та Вінницька області. Як зазначено у пояснювальній записці до документа, воєнний стан запроваджують із 14 години 26 листопада 2018 року терміном на 30 діб до 14 години 26 грудня 2018. На своєму засіданні депутати також ухвалили постанову про призначення чергових президентських виборів. Вони відбудуться 31 березня 2019 року. Сьогодні можуть обрати запобіжний захід українським морякам, яких захопили у Керченській протоці два дні тому. Про це повідомляють російські ЗМІ. Засідання має відбутися у так званому Київському райсуді Сімферополя. Зараз у полоні 23 моряки, їх звинувачують у порушенні кордонів. ФСБ вже оприлюднила відео допиту українців. У штабі ВМС України заявили, що військові свідчили під тиском. Українська сторона наполягає, її моряки під час інциденту діяли законно, згідно з нормами міжнародного морського права і чинних договорів. Нагадаю, у неділю в Керченській протоці російські прикордонники відкрили вогонь по українських суднах, коли ті прямували з Одеси до Маріуполя. Було захоплено 3 кораблі, 6 військових поранено. Події в Керченській протоці прокоментував президент США Дональд Трамп. Він сказав, цитую, «Нам не подобається те, що відбувається. Сподіваюся, невдовзі ситуація нормалізується». За словами очільника Білого Дому, європейські союзники та США вже працюють над розв'язанням проблеми. Натомість в американському держдепі Петра Порошенка і Володимира Путіна закликали до прямих переговорів. Про це йдеться у заяві держсекретаря Майка Помпео на сайті департаменту. Помпео також закликав Росію звільнити українських моряків і захоплені кораблі. Звільнити затриманих українських моряків і повернути Україні судна закликає Росію і НАТО. Відповідну заяву зробив його генсек Єнс Столтенберг на прес-конференції після екстреного засідання Україна-НАТО у Брюсселі. Він також додав, держави-члени Альянсу не бачать виправдання застосуванню військової сили Росією у Керченській протоці. Утім, це загострення конфлікту, за словами Столтенберга, нагадує, що війна в Україні триває вже 4 роки. Немає жодного виправдання застосуванню військової сили проти українських кораблів і військово-морського складу. Тому ми закликаємо Росію негайно звільнити українських моряків і судна, які вони захопили. Ми також закликаємо до спокою та стриманості. Рада безпеки ООН напередодні скликала екстрене засідання через загострення ситуації в Азовському морі. Збиралися двічі, спочатку на прохання Росії. Утім, члени Радбезу не підтримали пропозицію РФ говорити про порушення її державних кордонів. Зрештою, інцидент у Керченській протоці розглянули під час засідання, скликаного на вимогу України. Що обговорювали, всі деталі у сюжеті. В ООН дуже багато залежить від процедурних хитрощів. І Росія спробувала ними скористатися. Напередодні першою звернулася до Китаю, країни, яка нині головує у Радбезі, з проханням скликати засідання. Начебто через порушення кордонів Російської Федерації. Але представники країн вести обговорення в такому форматі відмовилися. 4 за, 7 проти. Порядок денний не приймається. Після перерви почали нове засідання, на яке запросили і посла України, щоб позицію Києва було озвучено з перших вуст. Тон засіданню задавала представник США Нікі Гейлі, заявивши, що перед своїм виступом говорила і з держсекретарем Помпео, і з президентом Трампом. Тому її слова – не особиста думка, а позиція США. Це порушення міжнародного права, це злісне порушення, яке міжнародне співтовариство повинно засудити і в жодному разі не повинно приймати. Жорсткі оцінки пролунали і від посла Великої Британії. Росії хотілося б закріпити незаконну анексію Криму і захопити Азовське море, сподіваючись, що всі змиряться з цим. Але цього не буде. І від французів, які виступили від імені двох учасників Нормандської четвірки, і від свого, і від Німеччини. Закликаємо Росію терміново звільнити українських моряків. І висловлюємо нашу підтримку Україні.
позиція України, яку оприлюднив вітчизняний посол при ООН. Немає жодного російського кордону навколо Криму, адже це тимчасово окупована територія. І розмови про будь-яке порушення українськими військовими – маніпуляції. Більше того, про майбутній рейс вітчизняних військових суден Росію заздалегідь попередили. Єльченко закликав Об'єднані нації максимально підтримати запропоновану Україною резолюцію Генасамблеї щодо демілітаризації Криму і висловив побоювання, що ситуація погіршиться. У відповідності із оперативними даними, зараз є загроза подальшого вторгнення і захоплення Маріуполя і Бердянська. Саме тому було ухвалено рішення про запровадження воєнного стану. Ми вимагаємо від Росії терміново звільнити українських моряків та військові судна і просимо підтримки міжнародного співтовариства. Формального рішення на засіданні не ухвалювали. Через право Росії накласти вето це практично неможливо. Уже потім представник РФ під час спілкування з пресою дав зрозуміти, заклики європейських дипломатів Москва ігноруватиме, а звільнення українських моряків, якого вимагали і Швеція, і Велика Британія, не буде. Я не знаю про жодних українських заручників. Може, у вас інша інформація? Троє моряків здійснили провокацію. Вони скоїли злочин згідно з законами Російської Федерації. Кожна країна має право судити тих, хто скоїв злочин. Такий у нас підхід. У відповідь представник України наголосив, що бачить лише один вихід із ситуації – посилення санкцій проти Росії. Можливо, навіть запровадження нових азовських, як доповнення до обмежень через анексію Криму та агресію на Донбасі. Ірина Іванова, Дмитро Амопченко. Новини телеканал «Інтер». Унаслідок обстрілів на Сході двоє українських військовослужбовців поранені. Упродовж минулої доби ворог 6 разів порушував режим припинення вогню. Такі дані штабу операції об'єднаних сил на 18-ту годину. Бойовики обстрілювали з гранатометів райони Південного, Малинового і Красногорівки. Неспокійно було поблизу населених пунктів Вільне та Опитне, де противник застосував міномети 82-го калібру. А неподалік Малинового найманці вели вогонь зі 120-мм мінометів. Наші захисники гасять ворожі атаки адекватним вогнем у відповідь. З Авдіївки. Репортаж Ірини Баглай. Уже зранку над Авдіївською промзоною чути постріли і гуркіт вибухів. Коли ми тільки показуємося, по нам одразу починають роботи. Тобто ми не висовуємося зараз. Російські найманці не шукали приводів, щоб відкрити вогонь. За даними нашої розвідки, команду «Повна бойова готовність» бойовики на Ясинувацькій роз'їзді отримали ще два дні тому. Батальйон Востока. Работаю, да, это готовы. А с чего? С 3 дня. ВОГ. И ВОГ, и РПГ. РПГ, да. Со всего работает. Атакувати позиції українських піхотинців ворог почав ще напередодні. Ворог вів вогонь. Гранатомети, ну і міни 82-го калібру, РПГ. Цілий день, вчора, майже до півночі. Ну і сьогодні зранку також. Пожвавлення у лавах противника помітили і бійці на крайніх спостережних постах. Від них до окупанта лічені десятки метрів. Більш інтенсивно вони провоцирували, щоб ми відповіли. РПГ запускали, трохи вони міни покидали, АГС в основному. Поки одні фланги вели вогонь, з інших бойовикам підвозили спецвантаж. Сьогодні ми чули, наприклад, що вантажні машини приїжджали, бортами ступили, щось розгружали. Можливо, боєприпаси чи що це може бути? Ну, неможливо, я думаю, все-таки боєприпаси. На першій лінії ворог не приховує, має і важку гусеничну техніку. Скоріше за все, це був танк, але він не працював. Мабуть, просто підтримується в готовності до виконання раптової задачі якоїсь. Ну, те, що там техніка працює, це гул чудно, було добре. Та піхотинці готові прийняти бій, тим більше, що за наказом мобілізовані всі військові частини, зупинено ротації. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області, телеканал «Інтер». У Європарламенті показали фільм Сергія Лозниці «Майдан». У такий спосіб вшанували п'яту річницю Революції Гідності. На кінопоказ запросили і режисера стрічки. Сергій Лозниця розповів, як працював над своїм фільмом. Організувала захід депутат від Німеччини Ребекка Гармс. Вона нагадала, Майдан розпочався через прагнення українців рухатися в бік Заходу, а не Сходу. Цей наратив Майдану був зіпсований зусиллями російської пропаганди бригадою російських тролів. Тому важливо нагадувати громадянам ЄС, що сталося і чому. Те саме стосується Голодомору. Мені зрозуміло, що сталося у 1932-33 роках через Сталіна і радянську владу. Але більшість громадян, особливо Західної Європи, поняття не мають про це. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі!
Дякую.